Привіт усім! Вітаю вас на телеканалі «Рає». Це програма «В десятку» і, як завжди, я, ваша Ольга Гриців. Сьогодні мінімум слів, а максимум веселих жартів та хорошого настрою. Ну що, розпочинаємо? Депресії бувають не тільки у людей, але й у тварин. Ця кішечка просто не знає, куди себе подіти. Ну так і сумно, і погано. Ya prenses kızım, sen yine küstün mü? Ne mi küstün? Prenses, küstün mü? Bakar mısın, küstün mü kızım? Prenses, küstün mü? Küstün mü sen? Yapma. Küstün mü? Шманці, зажиманці. Ось життєве кредо Олега Ляшка. До речі, ще з дитинства головний радикал країни любив різні пан. Тому не пропускає нагоди, куди б не поїхав, покрутити п'ятою точкою та закружляти у пристрасному танці. Знає, як і чим треба брати дівчат. Дивіться, хлопці, та вчіться. Дядя Вітя і дядя Коля так серйозно пішли у відрив, а ви кажете, після 40 життя тільки починається. I got something for your mind, your body and your... I got something for your mind, your body, and your...
сусіднє село на дискотеку. Так, ця пісня є улюбленою героя наступного нашого відео. Футболіст просто відривається на повну під неї. Дивіться. Ми їдем, далекі є края, хороші є сусіди, щасливі є друзі. Нам весело живеться, ми пісеньку поємо, а в пісеньці поється о том, як ми живемо. Саме так виглядають подруги, оцінюючи хлопця своєї найкращої коліжаночки. Дивіться, на місці б хлопця я сильно боялась і перелякалася. Житті суцільна, ну ви зрозуміли, робіть просто опа, і все у вас буде класно. Саме так виглядає кожен працівник, коли просить у свого керівника або премію, або підвищення заробітної плати, або передчасну відпустку. Часто ми з колегами так само виглядаємо. Дівчинка, але вже зовсім скоро вона підросте, і з її голови всі ці дурниці скоро пройдуть. Не хочу парашюту, а я полюбити хочу свободу, свободу, мені дайте свободу, пить у лісу лечу. Ось її старшої коліжанки все як має бути. Дівчинка знає, який має бути насправді справжній, сильний, мужній чоловік. Я хочу собі такого мужчину, такого. Ну також, щоб він був багатим, але не показував, що він багатий. Він щоб забирав гроші, ну, на дівчинок, ну не на проституток, ну, щоб там купляти їм там духи, цвіти, собі костюм там на свідання. Такий, щоб він був накачаний, саме головне. Отут раз, два, три. Ну, раз, два, три, чотири, п'ять, шість кубиків. Обов'язково прес. Мускули, щоб мене захищав, щоб такий взагалі. І от мені треба, щоб він мені все время давав гроші на манікюрчик, педикюрчик. Ну, я не буду красти, я буду акуратненько. У мене буде ножки всі блистіть. Я така йду, така попочка четвертий розмір. Грудь четвертий і третій з половиною розмір, я йду. Сльози душать в душу, голос мой простужений, і вообще. І вони всі так до мене пристають, і я не знаю, і мені треба вибирати. Ну, мені треба, я буду у них всіх перепитувати, хто який. Вони мені будуть казати, і якщо це окажеться неправдою, я його просто кину і піду виберу собі другого. Ну, мені головне, що він був такий, гроші забирав. Там на мої духи, там, на цвіти. Ну, не на проституток. А ким работав? Ким не работав? Я даже не знаю. Наверно, щоб работав. Или цим в банки, или милиционер. Милиционером? Ні, я не знаю, ким не мусором? Ні.
Гаїшником хай працює. Гаїшником. Так, да, гаїшником. Встановлює машини і бере взятки. Так, да. І друге, щоб він ще працював оцим, що, що буде в спорті працювати, в спортзалі всім каже. Тренером. Тренером, так. Да. І буде казати, дивіться, який в мене прес. Хочете собі такий? Качайтесь. Такий, що він злий буде. А для мене ви ці пусінки, моя киця, пошлі я тобі до хиклю, пошлі я тобі теку, маленька киця. Так, в тренеру маленька зарплата. Ну, мені пофіг, де він буде робити, і мені треба, щоб він багато зарабатував. А де багато зарабатував? Ну, юристом, щоб він був. Юристом? Да. Суддєю? Да, і в банки. І приносив мені кучу бабла. І ось ці шиши мені дуже треба. Шиши? Да. Буду робити собі манікюр, педикюр, але ніяких перекрашувань, ніякої косметики. Манікюр, педикюр, шиши. Мені треба шиши. Ой, так, дівчата, зізнайтеся, ви коли залишаєтесь самі вдома, ну любите трішки так побашкетувати. Ну, ось як на цьому відео. Перевершити нас можуть тільки хто? Звичайно, що хлопці. І не кажіть, що ось це відео не крутіше і не смішніше за попереднє. А зараз увага на екран. Ряд вправ, які потрібно повторювати кожного дня, аби ваша фізична форма була просто на всі 100%. Дивіться та вчіться спеціально від Мурчика та Васьки. Підійшла до завершення наша програма, та не засмучуйтесь, вже через тиждень ми з вами зустрінемось на тому ж місці, у той же час на телеканалі Раї. Я вас дуже сильно люблю, бережіть себе та Україну. Па-па!